Доброго дня! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Веня Голубова і до подій, які стались на цей час. В Новій Одесі чоловік стріляв по дітях із саморобної зброї, внаслідок чого хлопця та двох дівчат забрали карети швидкої медичної допомоги. Інцидент стався 9 вересня близько 17 години. Свідки кажуть, почули постріл. Вийшовши на вулицю, побачили скривавлених дітей, які розбігалися в різні сторони. Одразу викликали поліцію та швидку. Дядь Саша, да, зробив власне огнестрільне саморобне оружие, натикав туди пороха, засипав осколків і стріляв по дітям. Трьох дітей відвезли до Новоодеської центральної районної лікарні. Вчора до нас поступило троє хворих, поранених від наслідків чоловіка, який стріляв з вогнепальної зброї, як мені як зрозумів, саморобного походження. О, наслідок одна дитина, якій 12 років, у нас знаходилась в реанімаційній палаті. Двох дівчат 5 та 9 років, оглянувши, лікарі відпустили додому. 12-річного хлопця відправили до Миколаївської обласної дитячої лікарні. Зараз він знаходиться у реанімаційному відділенні. Стан дитини важкий. Сьогодні планується йому провести декілька складних операцій. Дитина у свідомості, життю, нічого не загрожує. Медики тримають ситуацію під контролем. Я гуляв з дівчатами на дворі, бігали. Вони за мною, а я потім за ними. Потім він вийшов і почав чимось стріляти. Тер спічечним коробком і потім нозі. У нього в руки зірвалося, на нас полетіли. Мені попало два рази у ногу, все за вухо і три рази в спину. Сьогодні вранці до лікарні доставлена 9-річна дівчинка. В неї травми середньої важкості. Дитина в свідомості, знаходиться у хірургічному відділенні. Миколаївські фахівці роблять усе необхідне для того, щоб зберегти здоров'я дітей. Зумисник затриманий в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Вирішується питання щодо повідомлення про підозру у скоєнні злочину та обрання міри запобіжного заходу. Слідчими слідчого управління Національної поліції Миколаївської області розпочато кримінальне провадження за статтею Кримінального кодексу «Замах на умисне вбивство», санкція якої передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 15 років. В поліції кажуть, що чоловік, який стріляв по дітях, раніше потрапляв у поле зору правоохоронців. Сусіди говорять про нього наступне. Всім огрожав, але він з головою не дружив. Внаслідок пострілу поранив і себе. 68-річний чоловік знаходиться в лікарні під наглядом поліції. Чоловіку вже оголосили про підозру. 11 вересня в Миколаївському центральному районному суді йому обиратимуть запобіжний захід. Мешканці квартири, які минулого четверга затопило через зливу і недороблений дах, звернулись до експертів, які оцінять масштаби та обсяги фінансових втрат людей. Тетяна Попович живе у квартирі на 9-му поверсі будинку за адресою Космонавтів 148Г. Її квартиру затопило під час зливи. Жінка хоче, аби їй компенсували вартість зіпсованого ремонту. На сьогодні ми вже зверталися до департаменту ЖКХ, ми зверталися до начальника ЖЕКу, ми зверталися, виїжджала до нас слідчо-оперативна група, які приймали у нас заяви потерпілих від мене та від моїх сусідів. На сьогодні я написала до урядової системи лист звернення, зателефонувала на гарячу лінію 1545, вони відреагували, сказали, що на сьогодні це питання буде вирішуватися. Після чого ми звернулися на експертну оцінку, для того, щоб була незалежна оцінка. Ніхто не захотів братися за це, тому що це йде судовий порядок, з державою судитися всі бояться. Але питання треба якось рішати. Ми зателефонували на гарячу лінію до нашого губернатора Савченка, після чого ми знайшли людину, незалежного експерта, який сьогодні після обіду вийде і буде займатися цим питанням. З 6 квартир, які були затоплені в результаті зливи, мешканці 4 звернулися з заявою до поліції, в тому числі і Світлана Швець. Будемо писати, будемо дзвонити, будемо звертатися. Будемо писати, будемо телефонувати, будемо звертатись, тому що почати ремонт даху, не маючи матеріалів, навіщо було знімати покриття старе, якщо немає нових матеріалів?
Капітальний ремонт даху не завершено. Згідно угоди з департаментом житлово-комунального господарства, вони мають надати матеріали або гроші для проведення робіт. Підрядник звернувся зі своїми розрахунками. Він відповідно звернувся до мене, проінформував мене, сказав, що необхідно для завершення робіт. Ця сума в середині серпня була 70 тисяч гривень. Сьогодні йому необхідно ще 30 тисяч гривень. 30 тисяч у департаменту житлово-комунального господарства немає, тому підрядник, аби попередити повторення підтоплення, один з етапів ремонту даху зробив за гроші мешканців будинку. Я пропонував жильцям варіант, який, самий оптимальний на даний. Я запропонував мешканцям варіант, який був найоптимальнішим на даний момент. Придбати частину цих матеріалів, точніше, щоб закрити частину недоробленого даху, хоча б нижній шар, щоб попередити наступні протікання, тому що в департаменті ЖКГ питання ніяк не вирішується. Виконуючий обов'язки директор департаменту житлово-комунального господарства Віталій Кузнецов говорить, що гроші для завершення ремонту шукатимуть. Для цього звертатимуться до депутатів міської ради. Їх згода необхідна буде і тоді, коли стануть відомі результати експертизи, яка визначить суму компенсації для жителів затоплених квартир. Нагадаємо, о 10 вечора в четвер, 6 вересня, через зливу було затоплено 6 квартир в будинку за адресою космонавтів 148Г. Підрядник не закінчив капітальний ремонт даху, який на момент дощу частково був без захисного покриття. Зупинку робіт пояснює відсутністю фінансування з боку департаменту житлово-комунального господарства. Марія Савицька, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві на центральному стадіоні відбувся футбольний матч між командою місцевих спортсменів «Легенди поруч» та командою чиновників і бізнесменів «Миколаївці». Хто переміг, дивіться у наступному відеоматеріалі. Матч розпочався з атаки Дмитра Ганіченка з команди «Миколаївці». Поле після дощів слизьке. Чука зараз йде, він грає ближче к нападению. Хотів віддати, як здорово. Зараз забігає Іван Клубин. Очень скользко, друзі, дуже скользко. Немножко тяжело грати, тому що дуже сильно м'який ґрунт. Ребята многі спотикаються, тяжеловато в грязних условиях. В цілому настрой хороший. Ми тренувалися десь порядка 3 тижнів, півмісяця десь. Вот, последние тройки прошли здесь, но на сухом поле. Сегодня первый раз такое влажное. Сергій Захарчук, гравець команди «Легенди спорту», каже, поле слизьке, але настрою на матч це не завадило. Дружеська обстановка, жаль, поле мокре слегка. Скорості нет, а так неплохо. Тяжеле поле, так все хорошо. В принципі, для починаючої команди зіграних вполне хороша гра, мені кажеться. Нормально поіграти, в удовольствие для зрителей. Якщо буде більше голів, буде краще. Може бути пенальті ударів в кінці матчу. Володимир Діюн на цьому матчі вболіває за команду спортсменів-ветеранів. Отлично, особливо останній гол, це просто изумительно. Я крикнув, що давай через вратаря, і він точно так. І вийшло отлично, отлично. Молодці ветерани, просто настоящі футболісти. Я вважаю, що викладаються абсолютно. Прекрасні ребята. Під час матчу волонтери збирали кошти на лікування заслуженого тренера України, боксера Сергія Корчинського, якого в минулому році побив невідомий. Олег Соколик грав за команду «Миколаївці». Я думаю, якби це були якісь інші формати, інші види, то бажаючі були. Футбол просто це найбільш доступний, зрозумілий, популярний спорт в нашій країні. Багато хто вміє або думає, що вміє грати. Тому я думаю, зібрати бажаючих не є такою проблемою. Матч тривав 2 тайми по півгодини. Основний час завершився з рахунком 3-3. За підсумками післяматчевих пенальті перемогла команда миколаївців із рахунком 8-7. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Організатори матчу повідомляють, на ранок 10 вересня було зібрано 122 957 гривень. З них кошти перераховані командам 50 тисяч гривень. Кошти, які надійшли від різних підприємств, організацій, спортивних спілок та небайдужих людей – 40 тисяч 700 гривень. А також завдяки глядачам на стадіоні було зібрано 32 257 гривень. Наразі збір коштів триває, всі бажаючі можуть перерахувати допомогу на рахунок благодійного фонду з поміткою для Сергія Корчинського. І це були всі новини на цей час. До зустрічі в ефірі о 19:00.